за мотивами п'єси, що шокувала світ. Піт! Що? Чого ти хочеш? Бачитись з тобою. Як ти мене знайшла? Ти змінив ім'я, проте це було нескладно. Все добре, Піт? Так, все добре. Давно ти одружений? 4 роки. Бідолашка, гадки немає, за кого вийшла. Я про тебе нічого не знаю. Слухай, ти була просто донькою сусіда. Куди ти пішов? Чому мене покинув? Рею, ти чуєш мене? Я була дурною, закоханою дівчинкою. Як забути минуле? Це моє життя. Я повинен був боротися. Я все втратив. Якщо воно не відпускає тебе. Ти колись згадував про мене? Мені вистачало проблем. Та ти що, яких? Я припустився найгіршої помилки у житті. Про мене пліткували, показували пальцями. Батько шукав тебе. Хотів розшукати і вбити. Дай сюди! Ні! Румі Мара неймовірна. Трилер, від якого перехоплює подих. Один з найрезонансніших фільмів року. Я не хотів тебе образити. Номінантка премії «Оскар» Румі Мара. Бен Мендельсон. Різ Ахмед. Вижене її. Рею!